Найважливіші питання Коран, як і Біблія, викладає у формі притч. адже осягаючи знання, в роздумах людина сприймає їх як власні відкриття, а отже, вважає найдостовірнішими, саме тому повчання впливовіші за накази і заборони. Так само діють і стислі вислови з власною історією, застосовані як метафори, наприклад. Образи слизької скелі, зернини, з якої виростає сім колосків, у другій сурі тощо, уміння правильно тлумачити коранічні притчі, на сході вважають ознакою проникливості і глибоких знань. Такі притчі ми наводимо людям, але розуміють їх тільки ті, що знають. Зазначено в сурі 29-й павук. З моменту виникнення Коран був тісно пов'язаний з Арабською державою, яка саме зароджувалася, тож від самого початку поєднав релігійні, моральні, політичні і правові настанови. Сури Корану проголошують певні етичні заповіді: не убий, не кради, не обдури, будь чесним, навчають житейських правил, як молитися, поводитися. З іновірцями ділити військову здобич і успадковане майно, одружуватися і розлучатися. Велику увагу приділено обрядам ісламу. обов'язковими є п'ятикратна молитва у встановлені години, обмивання перед нею, сплата податку на користь бідних, щорічний піст, уже згадуване паломництво в меку тощо. Мусульмани ставляться до Карану. «Благого війно, відповідно до назви священну книгу було призначено для читання вголос. І з часом це стало своєрідним мистецтвом. Читати Коран належало речитативом співуче, також кожен правовірний мав вивчити значну частину тексту на пам'ять, як і в минулому сьогодні є люди, які знають на пам'ять весь Коран. Священна книга мусульман відіграє важливу роль в освіті ісламських країн. Інколи навіть виступає єдиним навчальним матеріалом. За офіційними даними в Україні мешкає понад півмільйона мусульман. Ознайомившись із Кораном, представники інших релігій можуть краще з ними порозумітися. Утім, ісламські богослови стверджують, що достаменно передати мудрість і художню витонченість священної книги ісламу неможливо жодною іноземною мовою. Найбільше це ствердження стосується буквальних перекладів, тож найприйнятливішими вважають переклади смислів. Першу спробу відтворити Коран сучасною українською мовою зробив видатний учений Сходознавець. Агатангел Кримський часткові переклади з мови оригіналу опублікували Яремо Полотнюк і Валерій Рибалкін. А в 2013 році побачив світ повний переклад святого письма мусульман, виконаний зходознавцем. Михайлом Якубовичем. Я дуже довго працював над ісламською релігійною лексикою, добирав такі поняття, які були б звичайними для українського читача, і водночас передавали суть оригіналу, зазначив перекладач. Рішення про оприлюднення цього перекладу схвалила спеціальна комісія експертів. Центру імені короля Фагда, яка засвідчила, що українська версія Корану відповідає всім вимогам тлумачення священної книги.